Ця вистава є особливою тим, що зміст цей відповідає повністю національно-патріотичному вихованню. Здається, зовсім звичайні звірятка в лісі жили собі мирно, проте поки на них не напав двоголовий орел. І їхнє добро, їхня дружба зуміла перебороти і подолати того двоголового орла. Також відбудеться зустріч з авторами книжки, які малювали ілюстрації художники наші тернопільські Ірина та Микола Кафтани. Зустрічі також з відомими митцями Тернополя Євгеном Удіном, Ярославом Омеляном, Любов'ю та Володимиром Поворозниками та іншими. Під час вистави наші тернопільські учні презентуватимуть саме тернопільського автора, тернопільських авторів Лілії Костишин і Богдана Мельничука твір, тому що саме метою нашого мистецького арт-проекту є популяризація творчості саме тернопільських майстрів пензля і пера, літератури і арт.